Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких, бо тема у нас сьогодні, чесно кажучи, така, про яку хотілося б вже, напевно, в кінці третього року повномасштабного вторгнення і 10-го року російсько-української війни вже, здавалось би, навіть дико говорити. Але ми будемо про це говорити, друзі, про не просто деколонізацію, а ще навіть і декомунізацію, бо нещодавно прекрасна Верховна Рада, і я вже забув прізвище тієї мерзоти і «Слуг народу», які після того, як Верховна Рада, наприклад, перепровалила, оскільки це тиждень чи півтора тому, тижні тому, голосування, наприклад, за перейменування міста Первомайськ, і этот урод реально радів тому, що у нас місто продовжує носити назву Первого Мая. Ну так, на секундочку, і не тільки це. Так що, да, тема напрочуд актуальна, насправді, тема деколонізації і декомунізації. Ну, і у нас є одна людина, яка є фахівцем з цього питання, тому що він фактично присвятив зараз свою громадську діяльність саме тому, щоб боротися, причому іноді навіть, я скажу, громадсько-силову діяльність, назвемо це так, з тим, щоб це все дерьмо виносити, власне, і своїми руками в тому числі. І це Вадим Позняков, голова громадської організації «Деколонізація України». Привіт! Привіт! Нарешті я сказав правильно, бо раніше мене все тягнуло декомунізація, а насправді вже деколонізація, правильно? Правильно, так. А давно, до речі? Ну, десь трошки пізніше, ніж початок повномасштабного вторгнення, бо якраз таки все це перейшло вже на рівень повного очищення від того всього, всіх в нас вулиць, пам'ятників, які вже були присвячені просто росіянам. Хоча і декомунізація теж не завершилась поки. Та, на жаль, от я ж кажу, я привожу приклад. От вам Первомайськ і так далі. Мені просто цікаво, в двох словах для тих, хто не в курсі, нагадай, будь ласка, коли ви з'явились про свою діяльність, ну, щоб просто раптом хто не знає. Загалом я почав займатися лінінопадом таким народним, ще, може, з 2014 року, а ось як громадська організація ми з'явилися, чи б не зберігали, чи в 17-му, чи в 18-му році. Спочатку як у Харкові, бо ми думали, що це лише харківська проблема, що там якісь ці помолоти, дошки, пам'ятники були тільки в Харкові, як виявилося, абсолютно ні. Щойно ми почали активно працювати по Харкову і вирішувати питання. До нас почали звертатися люди з Полтави, Сум, Києва, Миколаєва, Херсона, Одеси і так далі, тому подібне. Як виявилось, навіть що деякі пам'ятники абсолютно крінжові, по типу пам'ятника Чапаєва стояли навіть на Закарпатті. От пам'ятник Ватутіну на Закарпатті звели тільки з початком повномасштабного вторгнення. Велике село на 5 тисяч людей стояв пам'ятник Ватутіну. Ну, тут таких проколів дуже багато. Слава Богу, ця падла до Закарпаття не дійшла. В 44-му році і здохла раніше в Рівненській області, що не може не радувати. Да. Це просто так. Нагадаю. До речі, раз уж ти про Ватутіна згадав, то якби, ну, нарешті це одоробло знесли, але могила ж його не його, ну, типа могила там лишилася. Могила там є, і наскільки мені відомо, я спілкувався з істориками, в принципі, вона там має бути. Там 99,99%. Ну, має. Так, родичі ж давно, в 16-му році, я пам'ятаю, погоджувалися з Москви забрати. Чому ми не можемо ці, ну, там, я не знаю, які там останки, там просто вже нічого не лишилося в нашому суглінку за стільки років. Що ми не можемо поміняти його там якийсь умовний там тіло на якихось наших, наприклад, військовополонених? Я думаю, що так і треба зробити, тому що у нас є не тільки Ватутін, у нас є Столипін в Києві. О! Так само. Столипіна, Ватутіна, Кузнєцова у Львові, совєтського розвідчика. Я більше скажу, що на головних алеях кладовищ Заходу України, в центрах міст, там Луцька, Львова, ще купа різних міст, позалишалися вбиті упівцями там генерали різні, полковники, НКВДісти дуже, дуже топові, яких наші хороші повстанці ліквідували. Тобто цю всю мерзоту можна спокійно поміняти, я думаю, що це варто було б організувати з боку держави Україна. Тобто вони нам не потрібні, всі ці Ватутіни, Столипіни, їх безліч. От я досі не розумію, чому ми досі цього не зробили. Хто нам заважає взяти, виковирити це дерьмо, і якщо за це можна спасти хоч кілька людських життів, то мені здається, це ідеальний варіант, коли їх зомбаки рятують наших живих українських людей. По-моєму, це прекрасно, хіба ні? Так. До речі, ніде ти не чув таких людей в кабінетах? Я не жартую. От в кабінетах ні, серед там громадськості так, а в кабінетах поки ні. Хотілося б, я думаю, що варто вже ініціювати, може, спочатку знизу, а там вже і в кабінетах, можливо, хтось зацікавиться. Тому що Ватутін, я думаю, і Столипін, і подібні. Нормально потягне. Нормально потягнуть. Я думаю, що хотіли б вони забрати їх. Слухай, однозначно. А чисто цікаво з точки зору процедури, от якщо це ініціювати, то як з точки зору технології? Тобто хто відповідає, наприклад, умовно за
тіло Столипіна. Він же в Лаврі лежить, так? Так, так. Ну, значить, це територія заповіднику Лавра. Відповідно, це Міністерство культури. Так. Правильно розумію? Правильно. Чи що? Значить, по ідеї, новий міністр культури пан Тучицький має, по ідеї, це якось... Так, так само і з могили Ватутіна, наскільки ж розумію, теж в реєстрах як пам'ятка. Ага. Тобто саму на могильну споруду прорвало, що сама могила, наскільки мені відомо, вона лишилася. Там якесь складне технічне рішення документальне вирішили. Я думаю, я впевнений, що загалом варто було б провести якусь міжвідомчу нараду між Міністерством культури, силовими нашими структурами і вирішити це питання. Тобто, якщо була б політична воля, я думаю, що юридично можна знайти рішення буквально за кілька днів, може кілька тижнів, щоб там постаратися це все оформити. Але якщо є політична воля, я думаю, проблем це не мало б. Взагалі, тим більше я нагадую, якщо щодо Ватутіна, я точно пам'ятаю, його чи донька, чи онука, яка, звісно, живе в Москві, вона ще в 2016 році, я читав, що вона тільки за, щоб типу, його тіло перевезли і згумували, і привезли в Москву. Тобто вони тільки за, родичі, які претензії. Тобто, ну, what's going on, ребята, давайте ми вже і це говно викинемо. Ну, ладно, це таке, мені просто цікаво твоя, знову ж таки, я вже такий не думаю, ну, що там, вже напевно, майже все подекомунізовували, і тут нам Верховна Рада дарує. Як прізвище тієї тварі, яка мажоритарник від «Слуг народу», от якраз там, де Первомайська? По-моєму, Дирдін, треба подивитись, Дирдін. Ви говоріть собі, значить, це створіння, реально, після цього, як Верховна Рада провалює голосування за Первомайська, воно пише, молодці, типу, стояли. Що саме він відстояв? От мені просто цікаво. От що він відстояв? Відстояв прихильність свого ватного електорату, який хоче жити в Первомайську. А, до речі, як його пропонували перейменувати, нагадай, будь ласка, Порт-Аненталь чи що-то таке? Ні, Порт-Аненталь то Южне. А, Южне. Це, господи, Ольвіополь, по-моєму, наскільки. А, Ольвіополь, так. Да, ну, таке, ну, да. Теж собі така назва, там були і інші пропозиції, наскільки я пам'ятаю, Орлик, козацька назва. Це хороша назва, да. Але не хочуть. Так, а може, не треба питати? На жаль, а от бачимо, що ж такі персонажі, як Дирдін, і не тільки вони, у фракції «Слуг» обробляли депутатів, щоб вони не голосували все ж таки. Там кількість голосів за перейменування Первомайська взагалі була смішна. Тобто, якби була політична воля, вони б, ну, фракції без проблем би проголосували, а політичної волі немає. Там вже вільне голосування за такі постанови. Мені просто цікаво, от яка може бути мотивація у людини, яка молодша, умовно, там 40-45 років, не голосувати, якщо ти там не от така паскудь, яка просто треба переобиратися у ватних бабушек. Так от, не голосувати за перейменування Первомайська. Я просто, чесно, мені в голові не вкладається. Я просто не можу уявити хіба окрім якоїсь фінансової, можливо, складової. Бо, та хоча і так, ну, кому? Я не знаю, так, ну, але, як бачимо, голосів дуже мало було. Там якась взагалі смішна цифра. Це Синельникова, Павлоград і Первомайськ, там щось по 160-170 голосів позбирало. Тобто, причому Павлоград – це ж не на честь імператора Павла, а Синельникова – це якийсь там генерал. Російський генерал, так. Теж Російської імперії, так? Павел – ти ж син Катерини. Ну, звісно. Да. Который, кстати, дуже правильний шлях показав для всіх російських царів. Нагадаю, що його власна гвардія удушила шарфом. І ще й табакеркою дала по голові. Ідеальний варіант, кстати. Я би приглядався. Хороший був імператор, молодець, красавчик. Так, ну окей, давай спробуємо поговорити просто по найбільших проблемах. Тобто, ти як людина, яка не займається систематизацію цього, тобто, умовно кажучи, де у нас, що позалишалося, на що варто звернути увагу, ну так скаже, щоб ми розуміли масштаб проблеми. Ну, якщо брати ситуацію, в принципі, не зовсім все, але суттєва частина була зроблена якраз таки завдяки цьому закону про деколонізацію, який був. У нього там були кінцеві терміни по 27 липня, тобто до цього часу встигли перейменувати, напевно, відсотків 90 вулиць, які були, хоча не всі. Uh-huh. І в Києві так трошки вийшло, що лишилося так менші вулиці, але там в Києві ще маленька вулиця Пушкіна, є маленька вулиця Суворова. Є вулиця Пушкіна? Є маленька вулиця Пушкіна, є. Є маленька вулиця Суворова. А де це? Треба дивитися райони, але вони є. Вони невеличкі, але вони є. Є бульвар Владимира Висоцького, вулиця Сидора Ковпака, до речі, недалеко від центру. Там ще купа різних дрібних об'єктів, воно все полишалося. Вон тут є трошки, можна на Поділ заїхати, на будинку на Костянтинівській, є досі барельєф Пушкіна, такі по груді, верніше. Є купа різних моментів. Тобто, загалом, якщо брати саме Київ, я думаю, що робота виконана відсотків так на 85, може, щось таке. Тобто вже основна частина готова, через те, що закон був трохи кривуватий.
А в чому він був кривуватий? От поясни, будь ласка. А прописали його так, що під перейменування і демонтаж підпадають не всі росіяни, лише десь можна щось прикопатися, що вони там глорифікували російську армію, були українофобами. Ну там треба постаратися дуже сильно. Тому умовний проспект Гагаріна під дію закону не підпадає. Хоча якби це... Та його перейменували, я там прописаний, я знаю. Так, але умовно він не підпадає. Тобто от в Вінницькій області не перейменували рішенням обласної адміністрації десь... І у них лишилось десь вулиць 3040 Гагаріна по Вінниччині. Тому що він формально не підпав під дію закону, а вони вирішили його і не включати. Таких історій дуже багато, закон дуже кривий. Ось бульвар Володимира Висоцького в Києві не підпадає під дію закону про деколонізацію. Формально. Де у нас бульвар Висоцького? Десь на Троєщині. Десь в тих краях. Я її забув, да. Що ще? Сідора Ковпака теж формально не підпадає, хоча там... А от, до речі, хороше питання, чи перейменовувати. Ну, по ідеї, це був радянський партизан. Ну там у нього дуже така цікава біографія. Он по груді Сідора Ковпака, до речі, мають демонтувати. Там є рішення Київради. Ні, я ж тільки знаю. Це я спілкувався з профільними специфічними істориками, які займалися саме питаннями оцих от партизан по Чернігівській, по Сумській області. Якщо там були персоналі, по яких там були питання, що в принципі там можна щось десь перекрутити в наш бік, а десь не можна, то по Сидору Ковпаку були однозначні, ну, однозначна позиція, що це виродок. Ну це так, як є. Тобто дійсно, там люди показували документи, розказували, що, куди, як. Ну, тобто по Сидору Ковпаку питань насправді немає. Є, звісно, якісь там партизани, десь щось, а не такий він і поганий, а десь щось не те. Ну, типу, в принципі, перейменувати можна, можна лишити, ну, тут вже на розгляд. А ну, оці такі персоналії, чесно... Ні, ну, ясна справа, тим більше він все-таки частина радянської партноменклатури вищої був, тому тут окей, сумнівів нема. Ну, і тим більше, скільки його зараз активно дуже використовує наш ворог російський, до речі, в пропаганді. Там же ж кілька є навіть, якщо мені пам'ять не зраджує, у них є якесь там з'єднання. Та, отряд Ковпака, щось якісь, типу партизани, які палять машини зараз, до речі, від імені оцього отряду імені Ковпака. Ну, тоді, як говориться, туди його в піч. Вопросів нет. Окей, які ще питання, от головні, кого зносить, де зносить, давай спробуємо по Україні пройтися, що ти пам'ятаєш, де ти, які в голові, там, чи може там на папері? Ну, зараз воно з Одесою є дуже-дуже серйозні проблеми, тому що там Труханов впирається. Угу. Там і перейменування певних вулиць, впирається в пам'ятник Пушкіну, і не тільки пам'ятник Пушкіну. Там, до речі, нещодавно, буквально от сьогодні була новина, що якась там місцева в лапках стурбована громадськість подала звернення на ЮНЕСКО, аби зберегти пам'ятник Пушкіну. І ще низку інших об'єктів. Тобто там їх кілька десятків і пам'ятників, дошок, якихось назв вулиць. Але загалом ми спілкувалися, співпрацювали з одеситами, які робили те розпорядження голови обласної адміністрації про демонтаж пам'ятників, про перейменування вулиць. І, в принципі, у них дуже чітка аргументація. Тобто, якщо вулицю на честь цієї людини перейменовано, то там є за що. І там суттєва кількість таких прізвищ, за які зараз чіпляться. Тому що для частини одеситів вони не уявляють взагалі свого життя вне оцього імперського одеського міфа. Що, ну, ми вже за Україну, ми вже рускоязичні діти-патріоти, у нас жовто-блакитний прапор. Ну, не трогайте Пушкіна, не трогайте Бабеля, не трогайте вулицю Пушкінську, на щось таке. Угу. Тобто вони якби вже жовто-блакитний прапор на себе не чіпили, але вони поки не можуть усвідомити, що доведеться прощатися взагалі з російським міром, російським міфом про Одесу. Бо зараз російський міф одеський, на жаль, дуже сильний досі. Тобто багатьом містам пощастило, що в них його не було. Те саме, до речі, чуть-чуть в Полтаві, бо там є певна кількість пам'ятників імперських, які досі не демонтовано. Там пам'ятник на місці, де відпочивав Петро І. Досі стоїть. Що він там забув? Але він є. Тобто, я так розумію, Полтава, Одеса найбільш проблемні міста. Та багато проблем насправді є. Ну, от Одеса зараз, напевно, найбільш проблемна. Тобто, де причепитися можна практично до кожного регіону, окрім хіба, напевно, Львівської області. Бо всюди щось десь полишалося, десь більше, десь менше. Тобто, чи є в Києві робота? Та більш ніж достатньо. Чи є в Харкові робота? Достатньо. Просто проблема в тому, що в Одесі впираються, а впирається місцева влада. Там, умовно, в Харкові, ну, регулярно, періодично, от навіть зараз мені приходить сповіщення в нашому чаті з міською радою, що там то демонтували, то демонтували, то демонтували. Тобто вони потихеньку це роблять. Це і стосується російськомовної реклами, вивісок, в тому числі будь-чого. Тобто вони потихеньку працюють десь. Щось нам не дають заробити, але в принципі робота йде. Щодо Києва, ну,
теж є певні проблеми, але загалом все потихеньку робиться, робиться, робиться. Може не зараз, може там через півроку, коли зробиться. Тобто питання вже таких, як рік тому, коли ми там говорили трошки більше року тому, щось там був Пушкін на Шулявці, ще купу всього. Багатьох об'єктів це вже нема. Київрада активізувалася, робота ведеться. Чи можна до чого зачепитися? Так, і думаю, варто. Але загалом, потиснути руку варто, тому що процес розблоковано, процес триває доволі активно. Хоча хотілося б краще, щоб вже все ж таки, це чиновники всюди, все одно, вони нікуди не спішать. Це будь-яке місто. Я думаю, наскільки, до речі, розповсюдженим зараз є така думка, ребят, вам типу нема чим займатися, крім як вулиці перейменовувати. До речі, дуже тупа позиція, на мій погляд, неправильна, але я її дуже багато чую. Звісно, ще є такі люди. Я просто не знаю поточну зараз соціологію. Але, скажімо так, за останній рік кількість таких коментарів, принаймні, збільшилась, але і кількість бетоферм, які нас атакують, теж суттєво збільшилась. Тому, якщо брати наші коментарі на Фейсбуці, то взагалі це абсолютно треш, тому що іноді бувало таке, що ми рахували, що доводилось забанити десь під 1000 ботів з закритими сторінками, щоб вони писали абсолютно плюс-мінус ідентичні речі. Але завдяки цим ботам прибігали реальні люди, які писали плюс-мінус те саме, що на що вони розраховували, схоже. І писали, що ти маєш на увазі, на вашій сторінці ти маєш на увазі? Так, що ось не на часі, і перемога, здобули, потужно, таке, це самі прості речі, що чи нечим вам займатися, що ж ви там з пам'ятниками воюєте. Таке, це типічна історія, що там снесіть всі дома, в яких ви живете, снесіть заводи, або взагалі чисто російські тези, що ми зараз вам снесемо, проведемо настоящую декомунізацію. Таке теж є. Тобто, але вони дуже сильно активізувалися, і бетоферми задіюють максимально. Тобто, це стосується і Твіттера, і Фейсбука, чуть-чуть інших соцмереж. Тобто, вони бачать і контекстно по нам луплять цими коментарями. І як тобі здається, працює, не працює? Це вже питання до того, що ти живеш між Ужгородом і Харковом, відповідно, два міста діаметрально далекі в сенсі відстані, і відповідно мені, але це дві сторони України, відповідно, я думаю, у тебе є візія, певно. Трохи рівень підтримки впав, будемо чесними, але загалом якогось великого роздратування це в людей не викликає. Бо більше люди дивуються, що досі щось є. Тобто є ще проблема в тому, що може бути там ти умовно новину побачило тисячі людей, 900 лайкнуло, що хорошо, але ті там людей 20, яким не сподобалось, вони і будуть обоюватися. Це так працює психологія. Тому дуже багато людей підтримує, щось робить. Але, звісно, що є там певна частина суспільства, яка вона вічно всім недовольна, вона буде там критикувати. Знаєш, просто недовольство буває різне. Одне недовольство – це питання, ой, нема чим вам займатися, а інша справа – це ті, з яких потім набирають наводчиків, розумієш, на російських ракет, от що я маю на увазі. І мені просто цікаво, наскільки співпадають і збігаються ці дві категорії людей. Та я думаю, що зараз вже не настільки. Тобто, якщо до повномасштабного вторгнення – це одна справа, зараз просто люди, яким чуть-чуть какая різниця. Вони лишилися, вони ж нікуди не ділися. Хтось передумав, а комусь досі. Вони в голові собі ще досі це не поєднали. Тобто люди можуть спокійно донатити там українському війську, у них може якийсь там брат сватком воює, але потім вони ходять в церкву Московського патріархата, захищають Ануфрія цього там, і не трогайте наш совєтський пам'ятник в селі, він цей. До речі, я так розумію, що з селами більше проблема навіть. З селами, до речі, частіше так, тому що це може бути якийсь один єдиний монумент, і вони за нього дуже сильно впираються. Чи якісь там проблеми зараз з окремими елементами пам'ятників Другої світової, тому що, по суті, там цих всіх півмолотів. Альошки, це теж окрема та історія. Поки що не до кінця проговорена українським суспільством. Тобто, якщо є якийсь консенсус, що там серпи молоти, зірки, Великої Отечесної, 41-й проблем, то щодо Альошок ще йде така дискусія. Хоча штамповки, вони вже розсипаються дуже часто. І це совєтський солдат. Тобто, якщо б були пам'ятники німецькому солдату на поховання німців, я думаю, люди були нацистському солдату, люди були б не дуже довольні. Тому просто знаєш, з іншого боку, теж в чому тут проблема. Ти ж сам прекрасно розумієш, що найчастіше такий Альошка, він стоїть, наприклад, десь в центрі села, де написані прізвища реальних людей з цього села, які, наприклад, загинули на війні. Тут 50-50. Є два варіанти, навіть три
варіації. Є братські могили, ну, звісно. Ні, я не про братські навіть могили. От таке. Пам'ятники, так, дивись, зазвичай, або ті, хто, прізвище тих, хто загинуло в цьому селі, але дуже часто це не одне село. Ну, вони ж не можуть загинути в одному селі, вони йшли воювати далі. Ні, я маю на увазі, наприклад, знаєш, як дуже часто пишуть там, в годи такої війни там погибли наші односельчані, і там, Карлічук, Васильчук. Ну, десь таких саме пам'ятників односельцям, ну, десь третина плюс-мінус від цього. Оце найбільша проблема, мені здається. Як ти появ? Вони, ну, і тобі кажуть, що тут мій дід лежить, чи як я тобі його приберу? Ну, типу, і що ти мені скажеш? Їх лишаємо на останок, там треба буде банально їх, скажімо так, українізувати і прибрати цей совєтський контекст. Щоб просто люди прийшли, там поклали квіти, що дід загинув у Другу світову. Там же і прізвище часто російською мовою написано. Якесь там совєтська мура з зірками, все про совєтську родину. Тобто, якщо зробити дошку, знести того совєтського солдата зверху, зробити дошку тут, не поховані, що тут в Другій світовій війні воювали Петренко, Васильчук, Ковальчук, Татарчук. Все, повісили нормально, зробили красиво, прибрали там, навели лад. Супер. Але ж переважна більшість цих пам'ятників, до речі, вони в стані дуже... Ну, тому що у нас, на жаль, не так багато сіл, які можуть собі дозволити ці пам'ятники утримувати. Ну, і не тільки села. В містах теж часто воно, там, в селищах, містах невеликих, та сама ситуація. Тому поросло дуже часто вже бур'янами, десь щось побито, отвалено. Ну, от я не розумію, дійсно за них тримаються досі? Тобто, от якщо, наприклад, ти там приїдеш, чи там хто, тобі скажуть все одно в селі, ні, не чіпай нашого Альошку, чи що? Та є таке, на жаль. Були... А як вони аргументують це, от мені цікаво? А там історія особиста, там проблема в тому, що люди цей пам'ятник асоціюються зі своїм дідом-прадідом. Тобто там це не совєтський солдат, це мій там Микола Васильчук, який виганяв нацистів з міста Барвєнкова Харківської області. Щось таке от у них. Це треба просто ще пропрацювати буде з населенням ці моменти, що люди думають, що от ми знесемо все під корінь і нічого не лишиться. От треба пропрацювати, що ні, все, ніхто, до ваших дідів всі ставиться нормально, ми просто прибираємо цю всю совєтську муть і робимо нормальні монументи. Це треба поступово робити, це все одно певні гроші. Але я думаю, що закон би вже варто було ухвалити у Верховній Раді. До речі, він лежить в комітетах, там ніяк він не пройде. Там ще Володимир В'ятрович рік назад його подав, чи півтора, і він там щось лежить. Там доволі хороший закон, але він ще законопроект. Про цих Альошек, да? В тому числі, да, там про всі ці місця пам'яті Другої світової війни. Можна було б, ну, варто було його вже ухвалити і цю історію. Але ми бачимо, що Первомайська ставляють, які Альошки там. Так, да, це, звісно. Ні, у мене просто чітке відчуття, що зараз те, що називається словами «Слуги народу», вони грають уже на припиненні цього процесу. І якби, до речі, не прискіплива увага громадськості, вони б і не тільки три міста завалили, вони б і все інше завалили. Майже не сумніваюся. І от знову ж таки, я пропоную так, от це такі по регіонах, ще раз, щоб просто розуміти, де найбільше кіно. Тут ми сказали Одеса, Полтава, безумовно. Ще ж ми про центр України, напевно, забули сказати. Чи, власне, ті села, про які ми говорили з Альошками, це в першу чергу там Черкаси, Кропивниччина, да, там. Та й сама Полтавщина, те, що це центральна, Чернігівська область. Та вся оця от сільська чисто українська територія, дуже часто з цих населених пунктів повиїжджали люди там до Києва, до якихось великих міст. І проактивного населення майже не лишилося. Ну, хтось виїхав, хтось воює, ну, хтось дуже активно волонтерить. Ну, часу насправді принесе нема, але і залишалося дуже багато всякого трешаку. Тобто зараз відкривають Алеї Слави в певних містах, а поруч там з цими пам'ятниками загиблих у Другій світовій. Ага. А там поруч величезний орден з зображенням Кремля. І якби і таких історій багато. Там сліпи молоти, якийсь такий треш. І людей це взагалі ніяк не харить, тобто все окей, все нормально. Харить хіба спільноту військових, ветеранів, таких проактивного населення в переважній більшості. Тобто якраз таки не хочуть ветерани війни, щоб ці олеї героїв побратимам були біля цього всього совєтського мотлоху. Я зрозумів. Якраз таки тільки так. Окей, а що от робити реально з моментами типу Первомайська, Всенельникових і так далі, там де населення протестує? Я так розумію, вони кажуть, вони взагалі не хочуть перейменовувати, чи кажуть, що вони просто не хочуть перейменовувати те, що запропонували, до речі. Тут є, до речі, момент, що якщо Первомайськ, то наскільки мені відомо, там Дирдін крутить хитру схему, щоб якийсь свій Богослав, чи Богословськ, чи Богославський, не пам'ятаю, якийсь він там придумав собі назву, щоб її протягнути і перейменувати на його особисту ініціативу. Там я не знаю, що у нього в голові, але наскільки мені відомо, що скоріш за все за нього ще проголосують. А от Павла Грата Сінельникова там на принцип пішли і працюють над тим, щоб не проголосувати взагалі. А от чому?
Бо їм подобається ця назва? Чи не подобається те, що пропонується навзамін, навзаєм? До речі, назви пропонуються нормально, просто не хочуть принципово. Там саме принцип. От Павлоград і Синельникова, ми лишимо так і ніяк інакше. Тобто з Первомайським, я думаю, питання вирішаться. Не хотілося б, щоб такі криві назви були, але з ним питання вирішиться. Я впевнений на 100%. От з Синельниковим Павлоградом як би не було наступної каденції. Тобто є такі моменти, що деякі міста, можливо, доведеться, чи там села, перейменовувати наступні каденції Верховної Ради, бо щось ця рада все сипеться. А ще які, от, ну, це такі найбільш відомі приклади, що ще не перейменовано із такого, що прямо... село Батутіна в Харківській області, але там цікава історія, чому не перейменовують. Вже ж перейменували, ну да, то місто, да. Чому не перейменовують? Тому що місцеві мешканці в 22-му році запропонували перейменувати його в Залужне. Це там, цікаво, так. Да. А там воно ще досі не, його і не винесло в спільному списку тоді всіх населених пунктів. Ну, це просто прекрасно. Тобто саме через те, хоча люди вирішили так назвати, ну, і ніяких прав, по ідеї, у депутатів зупиняти цю історію не було. Це була ініціатива з місцевих знизу. Тобто вони вирішили, проголосували, там і громада проголосувала, і обласна рада затвердила, і подала на Верховну Раду. І Верховна Рада в комітеті теж, наскільки я пам'ятаю, затвердила. Тобто проєкт, постанова є. Її можна виносити в зал і голосувати. А це де є? В якій частині Харківщини? Ой, це складно пояснити. Це біля селища Нового Водолага, це південніше Харкова і на південний захід від Харкова. Це десь... Тобто Ізюм, туди в бік Ізюма? Ні, в бік колишнього Краснограду, зараз Берестина. А, то ти, ну, коротше, в бік Полтавщини. Так. Ну, недалеко, відносно це недалеко від Харкова. В той бік, але не дуже далеко. Там кілометрів, може, 50-60, не хочу брехати. Ну, коротше, Полтавщина вже, по суті, можна сказати. Я зрозумів, цікаво. Так, є що таке, ну, це в хорошому, це, понятно, це політика вже очевидна нинішньої адміністрації. А саме колоні такі, от, ну, комуністичні, там, колонізаційні назви, де найбільша проблема, окрім згаданих Синельникова, Павлограда і Первомайська. В основному це різні села. Села, да? Та невеличкі якісь села з такими назвами, це треба дивитися список, там, і там їх ще достатньо. Угу. Але основний масив вже, до речі, перейменували тоді в тому пакеті. Угу. Але, ну, робота ще є. Плюс там диверсифікація назв. Наприклад, тут є місто в Харківській області Дергачі. Дергачі, да. Але воно не Дергачі ж насправді. Історична назва Дергачі, на честь птаха. І в 43-му році росіяни щось десь навіть немає офіційного рішення про перейменування. Вони щось тобі повідомили, що от. Вони не знають птаху Дергача, та вони що вирішили, що це слово дергать, напевно. Дергачі. Щось там дергають. І все, і воно стало Дергачами, але жодного документа так ніде в архівах не знайшли про перейменування. Просто з 43-го року, коли совєти прийшли знову, воно змінило всюди назву, а як, хто це вигадав, чому, нема мотивації. Там, наскільки я знаю, готують необхідні документи про це все. І, ну, є купи ще таких історій, таких більш уже дрібних, але. Все-таки повернення історичних назв, які мають якийсь сенс. Ну, але найбільш одіозні, от, в принципі, вже прибрані, можна сказати. Важні більшості. Ну, Первомайськ, Синельникова, Павлоград. Ну, понятно, да. Це ми вже, да, запам'ятали. Скажи мені, будь ласка, тупорили питання, ту Ленінів хоча б вже нарешті всіх знесли чи ні? Пам'ятник кита. Точно, по всій країні. Так, на всіх підконтрольних територіях точно. Тобто я не думаю, що десь щось лишилось, по нашій інформації вже нуль. Зображення орденів в Леніна полишались такі, десь менші, десь більше. Ну там якийсь піврозвалений завод чи ще щось таке? Ні, ну буває на якихось пам'ятниках в центрах міст. Ну таке. Невеликі, да. Ну от нещодавно, до речі, ж одеський активіст Дем'ян Ганул зносив оцих зображень ордена Леніна в Одесі, два таких великих, і поліція скільки раз їх там затримувала. Я не пам'ятаю, 3 чи 4 рази. Тобто, ну потім таки знесли. Знесли, так. Якби не активісти на місці, вони б висіли би досі. Тобто. Ну, то, і що найцікавіше, це біля будинку, де живе Труханов. Напевно, йому дуже око услаждало, знаєш, що ж прибрали-то. Чи можу я тебе спитати, чи займаєшся ти зараз ще певними знесеннями в останній час і чого саме? Не так часто. Є щось, що я не буду поки афішувати, але є. Ну, дуже небагато, тому що ми намагаємось зараз... В переважній більшості робити все плюс-мінус законно. Та, ну, воно хай повільніше, але щоб не розбурхувати суспільство. Хоча іноді буває таке, що щось десь зробили. Це як ми пришвидшили роботу Харківської міської ради, яка морозила здемонтувати дуже багато пам'ятників, просто повідбивали голову молодогвардійцям, і вони... На наступний день міський голова видав розпорядження про інвентаризацію всіх об'єктів. І пішли демонтажі з боку міської ради абсолютно спокійно. Без проблем. Тобто питання почало закриватися, і міська рада досі
все активно робить. А ну, згадай, будь ласка, напевно, найбільш конфліктне ваше знесення за ці от роки, будь-які, там, з моменту, коли ти тільки почав це займатися, коли реально, ну, конфліктно все було, максимально некомфортно, я не знаю, там, протидія навіть не стільки правоохоронних органів, скільки саме місцевого населення, напевно. Дуже неприємні історії бували, там, ну, в основному на Харківщині. На Харківщині, так? Ну, на Харківщині, в принципі, тому що там дуже-дуже багато чого і робили. Бувало таке, що 12 ми приїжджали, ну, ми потім почали це робити ночами, не тому, що ми когось там боялися, просто тому, що нам не давали нормально це зробити, воно всі там збігалися. Але от коли ми робили це в день, ми часто приїжджали там в будній день 12-го на дня. Але найцікавіше, що там будь-яке селище, місто, там в центрі є кілька наливайок, звідти виходять дуже такі п'яненькі типи. Починають щось там бігати, пригати, розказувати, що я в этом лінії рос. Потім вибігають місцева поліція, яка виглядає нічим не краще за цих персоналів. Може, це їх взагалі якісь родичі, друзі. Прибігають місцева адміністрація і починається. Тобто, бувало багато історій, де там закінчилося штовханиною з поліцією, там, з місцевими мешканцями. Тому ми в переважній більшості потім вже це робили вночі, просто щоб вони нам не заважали. Тому що бувало таке, що кілька разів доводилось поїздити, а це бензин, це час, це просто нерви навіть. Тому все робиться, коли щось десь зноситься, навіть зараз це робиться, скажімо так, в такий час і в такий вночі, можливий спосіб. Господи. Ну, чи комендантська година, та й все, господи. Що воно, це вітер розвалив, воно само впало. Буває таке, напевно. Вітер буває сильний. Тому... Ну, але згадай, от найконфліктніші якісь от моменти, які найбільше тобі запам'ятався за ці 10 років? Напевно, коли зносили Леніна в Харкові самому. Там кидалися... Нагадай. Там, і... Це ще 14-й рік же. Це ще 14-й рік. Там кидалися місцеві певні мешканці з Антимайдана, там стріляли з травматов, кидалися з кулаками. Ну, правда, їх всіх повиносило дуже сильно, бо велика кількість була патріотичних активістів. Але і на наступний день, коли Леніна вже з інституту прийшло купувати, яка там намагалася дуже сильно агресувати, кидатися, тож... Тож, напевно, оця історія, напевно, ця. Ну, окей, а яке, от, напевно, найбільш, ну, таку детективну історію, давай попробуємо згадати, якою ти пишаєшся, яка класна прийшла. У мене є цікава історія, я б не сказав би, що там якась є привід для гордості, але просто цікава історія, що ми колись їздили волити пам'ятники Леніну в Золочівському районі Харківської області, це прямо прикордоння до Росії. Дуже жорстке прикордоння, ми їдемо зима, там, наскільки, 3-4 машини, я не пам'ятаю. І ми, і там майже немає зв'язку, холодно, бензину мало, і ми не можемо знайти село. GPS не працює, зв'язок не працює. Ми ледь не виїхали на територію Російської Федерації, це десь в район Грайворона. Просто ми вже по польовкам їдемо, нас зупиняють прикордонники, кажуть, ви куди ви їдете? Ми кажемо, та ми на свадьбу їдемо, там, в таке-то село називаємо рандомне. Вони, я не знаю, як нам вийшло, але ми все-таки, ну, ми змогли домовитися, вони сказали, от там Росія, щось там 500 метрів чи щось таке, прямо по цій польовці, якась контрабандна стежка. І ми розвернулися, і врешті-решт випадково знайшли пам'ятник Леніну. Мій знайомий каже, що дуже хотів перейти в туалет, він йде. Під нього, дивиться, просто йде спочатку, робить справу, дивиться, а там Ленін зверху. І такий, о, все, працюємо. І Ілліч улетів. Бували такі всякі, було багато курйозних історій, було багато цікавих. Але загалом, в якийсь момент це була просто механічна робота. Приїхали, є точки, приїхали по них, десь поїли, покурили, повалили і додомцю. І ніхто, в принципі, вже сильно не заважав там. Ну та бувало, щоб десь поліція зупиняла, але а що вони поділять? Нічого. Бували історії, що десь там за нами гналися в Харківській області 5 чи 6 машин таксистів в Чугуївському районі. Та. Так, ну гналися і далі що? Нічого. Ми просто виїхали з території району і вони зупинили. Ну, тому що там, скажімо так, уже їх не діють. А якби догнали? Ну, у нас була зброя. Тож, в принципі, ми просто не хотіли до чогось такого доходити. Тож ми виїхали майже Харківського району, і вони розвернулися і поїхали собі далі. Але таке бувало. Ну, це рідкісні випадки. Загалом, в переважній більшості все було плюс-мінус цивільне. Ну, окрім того, що іноді
Якийсь п'яний дядько, який казав, що не трогайте нашого Леніна, випадково падав під силою гравітації. Ну, це ж буває. Вітри, знаєте, дують сильні в Україні. Гнес Мерека, там, Терепипа і так далі. Окей, зрозумів. Ну, а тепер от таке питання. Ти все-таки у нас харків'янин, хоч і живеш на два міста, але харків'янин. І в Харкові ти буваєш, продовжуєш часто бувати. Та я зараз туди, напевно, і знов поїду, напевно, тривалий період часу. Ну, я як на два міста. Туди-сюди. От я, напевно, місяці 4 чи 5 прожив от на початку цього року. Зараз потім знов повертаюсь, бо справ багато. Ну, таке. Своя специфіка. І ти ж, я так розумію, до речі, живеш на Салтинці? Зараз вже ні. Але раніше так жив. Ще й на Північній. Йо-моє. Твій дім, до речі, вцілив? Уцілів? Ну, що можна називати вцілів? Там є своя специфіка. Тобто, прильоти були, але, в принципі, він, скажімо так, живий. Чи є там відпавші якісь елементи невеличкі є, чи були прильоти кілька, але загалом... Нормально. Тобто це на Північній Салтовці нема прям будинків, де... Бо щось... нема прильотів, да? Щоб нема прильотів, да. Де просто чуть-чуть покоцане. Оце можна назвати так. А є просто такі, що ну, там вже життя нема. І що, хтось живе в твоєму цьому старому будинку? Та достатня кількість людей поповерталась. Більше, ніж достатньо. Я просто вже там не жив і до початку повномасштабки, там роки два. Mm-hmm. Але повернулося, ну, щоб не збрехати. Просто зараз теж ось з початку цього року кабач почали літати. Да, це велика. І з кабами дуже багато хто виїхав. Дуже багато хто виїхав. Я це відчуваю, просто дуже багато харків'ян зараз в Києві. Та з кабами виїхала купа людей, тому що були дуже жорстокі обстріли. Там це по епіцентру, та і не тільки. Тому, ну, якщо брати там до час до того, як почали знову фігачити кабами, то ну, десь половина будинку може вже була. Плюс дуже багато переселенців. Але зараз в Харкові дуже цікава ситуація, що харків'ян все менше і менше, але дуже багато людей там з Овчанська, з Куп'янська, з Лиману, з Сєвєродонецька, Лисичанська, з Бахмута, Солідара. Тобто дуже багато мешканців саме окупованих, зруйнованих міст, або міст, які просто пережили дуже тяжку війну і там триває відновлення або не триває. Вони попереїздили до Харкова. Тобто половина Харківської області, яка під час війни була там плюс-мінус розбита, вони ж всі зараз в Харкові живуть. Це Балаклія там і все. Та, ну, частково. Та. Ізюм, Куп'янськ, Куп'янський район, весь там Двойчанський район, де зараз тривають активні бойові дії. Борова, дуже багато людей в Харкові, дуже багато якось людей, в тому числі і на Північній Салтівці, тому що там зараз дуже дешеве житло, тому суттєва кількість людей поповіздило саме... Ну, каби ж далеко не тільки на Північну Салтівку, на жаль. Не тільки. Багато куди прилітають, тому... Але люди, я так розумію, все одно краще жити в Харкові, ніж в Куп'янську. Чи в Вовчанську. А в Вовчанську вже і не поживеш. Ну, Вовчанська нема, по суті. Нема, так. Його вже знесли просто під нуль, я правильно розумію? Ну, практично так. Тобто. Там уже нічого не лишилося. Ще Куп'янськ якось щось десь теоретично. Ну, почекайте, поки за нього бої не почалися. Зараз ще можуть бої, на жаль, початися за Куп'янськ. Ну і плюс каби туди прилітають двічі частіше, ніж, я так розумію, до Харків. Там може і ще більше. Вже, там уже до лінії фронту дуже-дуже мало кілометрів лишилося. Ну, буквально 3-4 кілометри. По великому рахунку в багатьох напрямках, ну там з двох боків, ну, та, вже. Які настрої в Харкові? Тобто, от, дуже цікаво, люди, от, ну. Самі харків'яни, ті, хто переселенці і так далі, що вони думають? Чи міняється Харків? Ну, от. І особливо мені цікаво, ну, скажімо так, чи всі розуміють, що того Харкова, який був до 24 лютого, більше ніколи не буде вже? Чи... Далеко не всі розуміють. От, деякі досі живуть ілюзіями. Дуже багато, до речі, змін відбулося. Харків настільки змінився з 22-го року. Поясни. Суттєва кількість, по-перше, суттєва кількість дійсно людей виїхала за кордони, скоріш за все назавжди. Тобто саме харків'ян, так? Да? Саме харків'ян. Величезна кількість людей, які вже осіли. І хтось, може, повертався ще з початком умовно спокійного життя 23-го року, але коли полетіли каби, там деякі вже поповерталися назавжди. Тобто перше, це величезна кількість харків'ян зараз в Польщі, в Німеччині, в інших країнах Європи. І твоїх особистих знайомих теж, так? Та є достатньо, більше ніж достатньо. У мене є навіть там певні родичі, які повиїздили, тому що, ну, неможливо, так? Неможливо. І з роботою проблеми. Тобто, зрозуміло, що коли постійно щось прилітає, купу підприємств вивезли. Проблема в тому, що зарплати зараз в Харкові теж, ну, такі собі. Тобто зараз, якщо жити в Харкові, в переважній більшості, це або працювати десь на оборонку, або бути в силах оборони, ну, приписаним, так? Тому що загалом з роботою все гірше і гірше. Ну, це логічно, тому що постійно по якимось підприємствам прилітає.
Тому так, частина в Європі, частина виїхала теж там в західні регіони, замістилося частково населення там мешканцями області, які виїхали з або окупованих частин області, або з зруйнованих. Багато людей з Донецької, Луганської області. Хтось там багато людей поїздило, в тому числі там з Запорізької, там Бердянськ, Мелітополь, Токмак, всі ці населені пункти, Маріуполь. Ну да, хто зміг виїхати? Так, хто зміг виїхати, тому що Харків він і такий і велике місто, і трохи ментально ближче тяжіє туди, чим умовний Київ. І Київ набагато дорожче, зрозуміло, по чому. А захід України це треба перелаштовуватись, тому так. Чи змінилися погляди у людей? По-різному. Це дуже цікаво. По-різному. Я скажу, що для деяких це стало кардинальним таким щелчком в голові, що люди, які любили Росію, перестали її любити. Але в основному відбулася хіба в переважній більшості активізація, скажімо так, української платівки от такого болота більше. Воно якби жило в Україні, воно було не проти, але з російською агресією там у людей все перемкнулося, і все ж таки люди стали куди більш радикально українські. Тобто, загалом, погляди стали суттєво кращими. Чи є вата, чи є навідники? Звісно, що є. Чи є багато хто мовчить? Звісно, що є. Але загалом зміни все одно кардинальні. Тобто, але все одно, я впевнений, що зараз справжню соціологію ми не побачимо. Тому що вата буде мовчати, вона ніколи нічого не скаже. Вона є. Але її суттєво менше. Тобто відчувається саме суттєве збільшення україноцентричного населення в Харкові. Та й звісно, що хто часто ще повіжали люди якраз таки з тих же Куп'янських, Бахмутів, Солодаїв, Маріуполів тощо, які мали українську позицію. Тому не завжди, але в суттєвій більшості. Тому настрої покращилися. Але звісно, що точної, чесної соціології, я думаю, немає, скоріш за все, ніхто. Ну, це коли, я сподіваюся, у нас коли-небудь будуть вибори, от, я думаю, ми здивуємося деяким голосуванням. Може, я помиляюсь, я ж не знаю. Десь в кращому випадку, десь в гіршому, побачимо. Я думаю, і в Києві теж може соціологічна мапа дуже змінитися, бо і переселенців тут теж більш ніж достатньо. І з того ж Харкова, і не тільки Харкова. Ми дуже здивуємося цим вибором. Коли вони, звісно, що будуть. Отож. До речі, от мені дуже цікаво, от який момент. Чи люди розуміють, що Харків, ну, він вже незворотньо зміниться, от як ти правильно сказав, що, ну, типа, це, скоріше за все, буде таке, знаєш, форпостне місто, чорт його знає, де там лінія фронту буде проходити до кінця, і, відповідно, там тільки оборонка. Оборонка, армія, оборонка. Переважно більше це оборонка, так. Тобто не буде більше ні міста університетів, скоріше за все, тому що більшість університетів, ну, я не хочу сказати, щоб вони загнулися, але, ну, скажімо, чи багато людей захоче розуміючи того, що ця війна може в будь-який момент знову початися, поїхати вчитись до Харкова. Іноземні студенти особливо, бо Харків був, напевно, з найбільшою кількістю студентів-іноземців. Вони давали суттєву кількість грошей до міста, до речі. Зараз їх, ну, практично немає, може там якісь є сміливці окремі на дистанційному, але це все. І їхати вони не будуть ще дуже довго, знаючи ці ризики. Плюс другий момент, вже вибачте, дорогі харків'яні, але Харків місто мінтів теж закінчується, тому що я думаю, що і СБУ, і всі решта, вони будуть вивозити звідти свої вищі навчальні заклади. Ну хто там буде, ну це просто ризик, як можна молодих хлопців, курсантів, дівчат тримати під щоденною можливістю удару кабу, де ти навіть не встигнеш вибігти з будинку. Це на жаль. Третій момент. От те, що ти сам сказав, купа підприємств виїхала, тобто це перестає бути одним з найбільших промислових центрів в Україні. Щось навіть Хартрон уже вивезли, то йо-моє. Ну і четвертий момент. Харків вже ж був, по суті, головним хабом торгівлі з Росією. Це була торгівля, головні ворота з Росією. І, ну, я думаю, це пояснювати не треба. І що ж тоді лишиться з того Харкова, який ми знали? Я просто до чого веду. От люди це розуміють, люди взагалі якось намагаються рефлексувати на той момент, що це вже трошки зовсім інше місто, яке буде мати зовсім інший генезис. Ну, частина людей зараз, якщо що, намагається просто вижити, якщо брати вайб Харкова. Тому просто що вижити. Просто вижити. З роботою стає трохи гірше. Є, звісно, що робота в Харкові ще є. Не все так погано, не все так апокаліптично, як можна думати, але. Звісно, що проблеми є. Тобто це не той Харків такий багатий, зажиточний, з перспективами. Ну, Харків було доволі багатим містом. Да. Він був вірніше. Але багато людей намагається просто зараз вижити, банально дожити до кінця війни. І все. От вона така філософія, що і плюс виїздити особливо нікуди, так? Людям з Харкова. Ну, от поїхати з Харкова до Києва. Треба з ними знімати дорого.
Знайди ще таку роботу. В Полтаву можна поїхати, наприклад, чи ні? От тобі а тут проблема в тому, що люди не хочуть міняти міста на якісь менші в тому числі. Тобто людина з Харкова, ну це така психологія, не хотіла жити там в меншому містечку, а вибирала скоріше там Київ, Львів, щось таке. Ну Вінниця, наприклад, чим тобі не варіант? Ну варіант. Велике достатньо місто, де зараз економічний підйом, я би сказав. Ну взагалі зараз багато де на Заході у нас економічний підйом, ясно чому. Бо знову-таки релокація. Ну так, да, це складно. Тобто люди на Захід не дуже хочуть їхати. По-різному. Мешканців Харкова багато зараз всюди. Тут цікаво було б подивитися актуальну соціологію, якщо вона є така. Ну, чорт його знає. Ну, напевно, Мінсоцполітики, там, хто у нас веде статистику внутрішньопереміщених осіб, ну, які стають на облік, звичайно. Це ж теж питання. Не всі стають на облік. Ну, я просто суто по собі суджу, от там, в районі в Києві, де я живу, от прямо от кратно збільшилась кількість харків'ян. Кратно. Кого не спитай, опа, харків'янин, опа, харків'янин. Ну, тобто, да, от як тільки почали літати каби, ти правий, знову пішла нова хвиля. А тому що дуже, дуже стрьомна історія, коли воно... Тебе нема часу нічого за цим зробити. Це просто ти... Або, це навіть ракета, так. Да. По тобі або прилетить, або не прилетить. Воно прям дуже швидко. Тому психологічно багато хто не витримав. Ну, ти готовий повертатися знову в це? Та, що куди, який в мене є вибір. І мені зараз треба, в мене є справи, тому на пару місяців, скоріш все, я знову поїду туди. Тобто, ну, це звикаєш до цього потім. Ну, це дуже таке стрьомне звикання, тому що ти розумієш, тобі вже байдуже на ці, ну, на ці прильоти, але в якийсь момент, коли десь в 500-700 метрах прилетить ракета, ну, трохи ти все переосвідомлюєш. Проблема ще цивільного населення дуже часто в тому, що ніхто з собою носить ні аптечок, ні турнікетів, нічого. Типу, що воно або проживеш, або не проживеш. Тобто я без турнікетів, без аптечок не збираюся туди їхати. Це, до речі, треба ж працювати з цивільним населенням таких міст, типу там Харкова, Херсона. Бо запитати, от зараз прийти, запитати умовно в центрі Харкова 100 людей, чи є в тебе зараз турнікет з собою, якщо прилетить? Я думаю, буде одиниця. Хіба у волонтерів, військовослужбовців і дуже маленької кількості цивільних адекватних. А так? Ну так, да, прилетіти може хоч на центральну площу без проблем, я так думаю. Так прилітає по центру регулярно, так само, тож... На жаль. Ну, будемо сподіватися, що все-таки Харків це все переживе і якось себе перевинайде. Ну да, і звичайно, потім дуже великі будуть підряди на те, щоб щось Харкові відбудовувати, я думаю. Бо відбудовувати золоті, я думаю. Ну, дай то Бог. Хрін би собі з ним, хай крадуть, але щоб люди жили і місто знову було живе. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Вадим Пазняков, очільник громадської організації «Деколонізація Україна». Ну, власне, будемо сподіватися, що не такий далекий вже час, коли нам з Вадимом про цю тему говорити не прийдеться. Хотілося би, тому що, чесно кажучи, вже просто ти такий сидиш, думаєш, бляха-муха, да скільки будемо про це ще говорити? Ну, це взагалі тема для розмови. Ну, на жаль, виявляється тема, тому говоримо. Ну, і той, хто хоче підтримати їх організацію, можете зайти на сторінку або «Деколонізація», або до Вадима, і там ви можете підтримати діяльність тих людей, які, в принципі, дуже сильно допомогли Україні очищуватися від толстоєвського колективного, назвемо це так. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.